Тернопільська молодь продовжує мітингувати. Сьогодні на театральному майдані студенти виявили солідарність зі своїми колегами з інших міст і провели аж два флешмоби. Більше знає Ірина Худоба. До всеукраїнської акції мовчазного протесту долучилася і молодь Тернополя. Студенти місцевих вишів, а також небайдужі городяни протягом кількох хвилин стояли на театральному майдані в абсолютній тиші. У такий спосіб тернополяни висловили незгоду із силовим розгоном Євромайдану. Знак протесту проти того, що влада інкримінує студентам кримінальні справи по подіях, які сталися на Банковій. Раніше влада нас не чула, а можливо в такий спосіб, що студенти перестануть говорити, перестануть щось боротися, влада якось задумається. Крім того, тернопільські студенти провели ще один своєрідний флешмоб. Виклали власними тілами дві букви ЄС. Я просто за те, щоб Україна вступила в ЄС. Вболіваю дуже за свою Україну. Україна – це Європа, ми повинні там бути. Мені не байдуже доля України, і я щиро вірю, що ми доб'ємося чогось, і тому я тут. 10 грудня, оголошеного в Україні Днем студентської солідарності, такі акції провели також і в інших містах. До слова, попри відновлення навчального процесу у вишах, тернопільські активісти Євромайдану закликають місцеву молодь продовжити мітингувати після пар.